І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми... Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено індічазу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики. Наскільки великі ці ризики? Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства? Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем. Ти живий там? Нормально. Нормально. Розбушувалися сьогодні. Бачиш, а? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. До місця далеко? Не зовсім. Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск і уламки перетворяться на зону. 9-й сектор. Бачу розлом. Повторюю. Розлом в 9-му секторі. Центральний. Показуй, що знайшов. Ось. Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій? Він на зони. Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав. За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном! Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час. Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти.
Кінець зв'язку. Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом. Кречет вирушила. Але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених. Кречет! Над усіх прорив! Відбій розвідки бункера! Вислав ще одну наземну групу. Прийом! Південний, прийнято! Я досі без мап! Кречет, прийняв! Йди по периметру! В глибину не залітати! Я зв'яжуся з сферою! Кінець зв'язку! Варяг 1 південному.
координати. Не думаю, що це буде так легко. Але розберусь. Що тут, бляха, відбувалось? Ну що там? Куди ти пропав? Негода мертвий, як і решта вчених. Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно! Не і старий. Кажи, де зберігаються дані. Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там. Гей! Нагода! Що там? Дістався тебе Германів клієнт. Скажи йому, що новий викид новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Негода мертвий. Я Германів клієнт. Ну ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай-но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити? Ну, нагадай. Йобана ма. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше, йдеш за координатами. Пхаєш свій сканер в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт. Координати отримав? Сподіваюся, так. Подалі лише складніше. О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою. Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один. Де? Доєднайся до нагоди. І як мені це зробити? Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго.
Не дочекайся. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився! Бляха. Хрін там. Так і знав. Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав. Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.